питання відновлення пам'ятника жертвам Голокосту. У трамваях розпочали підрахунок пасажиропотоку. На Миколаївщині функціонуватиме нове управління. Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Балеєва. Питання відновлення пам'ятника жертвам Голокосту та охорона пам'ятних місць в Доманівському та Кривоозерському районах обговорюватимуть 22 вересня під час проведення круглого столу. Цього дня там відбудуться заходи до дня визволення південно-західного регіону України від так званої Трансністрії. Про це повідомив Михайло Гольденберг, голова Миколаївської обласної європейської громади. Так зараз виглядає пам'ятник жертвам Голокосту в селі Богданівка. Фото кореспондентам Суспільного надав Михайло Гольденберг. Голова єврейської громади вчора весь день провів у Доманівському та Кривоозерському районах, де зіпсовані пам'ятки. Немало було подібних випадків. Не мало бути подібних випадків. І без того, щоб знайти та покарати, попередити це буде дуже важко. Я, наприклад, не відношу це суто до акту антисемітського прояву. Безперечно, є частка, вона достатньо вагома. Але це ще порушення закону в частині спотворення, руйнування пам'ятників. І все це необхідно припиняти. А що стосується припинення взагалі в подальшому цього, самих актів, які містять в собі саме прояви антисемітизму, це дуже і дуже довготривалий процес. Адже це настільки глибоко закладено не тільки на нашому просторі, на європейському і не тільки. І це однією миттю і велінням законодавства чи наказом це не усунеш і не зміниш. Нагадаємо, пам'ятник жертвам Голокосту у селі Богданівка, що у Доманівському районі Миколаївської області, на місці масового розстрілу 54 тисяч євреїв встановили у 1991 році. 15 вересня невідомі пошкодили пам'ятний знак, нанесли на нього написи з забороненою нацистською символікою та залишили записку, в якій згадали представників влади, зокрема президента України Володимира Зеленського. Все це відбулось напередодні річниці звільнення південно-західного регіону від так званої Трансністрії, яке відзначатимуть 22 вересня. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. На Миколаївщині розпочало роботу нове управління Державної служби якості освіти. Відтепер його співробітники оцінюватимуть організацію навчального процесу в місцевих школах. Детальніше про завдання держструктури розповіла начальниця управління в Миколаївській області Тетяна Голубченко. Повноваження нашої служби поширюються на територію Миколаївської області. Серед наших основних функцій наступні – це здійснення інституційного аудиту навчальних закладів, крім вищої освіти. Наступна наша функція – це робота з органами місцевого самоврядування, саме з процедури контролю за їх допомогою щодо здійснення внутрішньої системи якості освіти. Штат управління поки що формується. З 22 співробітників набрано 8. Зараз готують серію семінарів для вчителів та директорів шкіл. Семінари будуть стосуватися формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладах. Вони стануть складовою і зможуть забезпечити спокійну підготовку закладів до інституційного аудиту. Бо мета інституційного аудиту – саме оцінити систему функціонування якісної освіти у закладі. Ми намагаємося дати роз'яснення керівникам закладів, їх заступникам, педагогічним працівникам, що саме є, з чого складається якість освіти і як вони зможуть спокійно підготувати всю систему своєї школи. Створення Державної служби якості освіти є одним із елементів реалізації реформи нової української школи. Ми абсолютно певні, що відбудеться саме покращення такого поняття, як якість освіти на Миколаївщині. Адже все це робиться заради того, щоб ми зреалізували якомога ефективніше побудову нової української школи, щоб ми створили такі умови для наших дітей, щоб наші діти були задоволеними. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Про реорганізацію рішенням уряду Державної інспекції навчальних закладів шляхом перетворення у Державну службу якості освіти стало відомо 6 грудня 2017 року. Таке реформування відбувається згідно з новим законом про освіту, який передбачає впровадження нових підходів до реалізації та контролю за якістю освіти в Україні. Рішення про створення територіальних органів ухвалене 7 листопада 2018-го. Створення Миколаївського управління служби якості освіти зареєстровано 12 липня 2019 року. Відсьогодні у Миколаєві працівники комунального підприємства «Миколаївелектротранс» спільно зі спеціалістами Департаменту праці і соцзахисту розпочали підрахунок пасажиропотоку у трамваях. Перевірятимуть два дні – 17 та 18 вересня. Про хід підрахунку – з наступного сюжету. 12.30 – кінцевий маршрут трамваїв номер 6 та 7, що на центральному ринку. В салоні переважно літні люди. Пільговий приїзд має і Наталя Іванова. Каже, сьогодні в трамваї втретє. Перевіряючих бачила на інших маршрутах. Ні, вони нічого не питали. Людей небагато було в трамваї, трійкою їздить менше людей, ніж першим. Багато людей вранці їздить трамваями. На роботу їздять, школярі їздять, студенти. Про перевірку пасажиропотоку каже Галина Дарієнко. Я їхала вранці першим маршрутом. Було два контролери, запитували обидві – хто пенсіонери, хто платники. Я, наприклад, їжджу трамваєм, бо це для мене безкоштовно. Маршруткою для мене дорого. На зупинці Декабристів пересідаємо на трамвай номер 1, що прямує в яхт-клуб. В салоні четверо перевіряючих. Кажуть, в перший день підрахунку контролери працюють на третьому та першому маршрутах. 18 вересня рахуватимуть пасажирів на маршрутах 6 та 7. Станом на 13 годину підсумовують. Так, звичайно, платників у нас досить мало, а пільговиків дуже багато. Тому «Електротранс» страждає. У нас таким чином не вистачає ресурсів щось покращувати. І якість перевезень, і якість прибирання, і щоб ремонт якийсь зробити, як в трамваях, так і в тролейбусах. Працюватимуть контролери та працівники соцзахисту до 21 години 40 хвилин, поки маршрутами курсуватимуть трамваї. В свої таблиці вноситимуть дані щодо кількості пільговиків та платників за квиток, які входять в трамвай на кожній зупинок маршруту. Якщо я не бачу, що людина сплачує вартість проїзду, то цікавлюсь, що в неї на проїзд. Адже це може бути і пільговий проїзд, а може в неї є талончик на проїзд, який вона взяла з собою, а не придбала у водія трамваю. На перевірку пасажири не нарікають. Більше скаржаться на стан трамваїв. Вадим Крущенко – громадянин Німеччини. Порівнює миколаївський громадський транспорт з закордонним. В трамваях та тролейбусах там пересуватись дуже дорого. Простіше машиною, якщо є. І там одна маса пасажирів – це араби, а у нас пенсіонери. Ну, стародавній трамвай 70-х років. Трамваї стародавні, 70-х років. Ще з мого дитинства їздять. Ось так от. Щодо вартості, вважаю, що 3 гривні цілком достатньо за це обслуговування, за ці тарантаси, які їздять. 24 та 25 вересня пасажиропотік рахуватимуть у тролейбусах. Про загальні результати ми повідомимо після 25 вересня. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 17 вересня – День рятувальника України. Про особливості роботи ми поспілкувалися з представницею цієї професії, диспетчеркою 2-ї пожежно-рятувальної частини Людмилою Кожеуровою. Служба порятунку, Кожеурова, слухаю вас. Так, я готова. Так саме. Так. За якою адресою сталася пожежа? Адміральська, 22, сміття в металевому контейнері. Однорічна Людмила Кожурова працює диспетчеркою у 2-й державній пожежно-рятувальній частині 20 років. Каже, це була її мрія. Якщо по-чесному, мені завжди подобалась ця частина. Я дуже багато разів проходила мимо, дуже багато разів бачила, як виїжджають пожежні автомобілі.
І взагалі тут така атмосфера, ви самі знаєте і бачите зараз, що тут як вдома. Людмила приймає виклики та передає їх рятувальникам. Не виїздить на пожежі, але також має досвід порятунку людей. Був в мене один такий дзвінок, коли людина мала таку якусь нестабільну ситуацію всередині і хотіла там вішатись, то треба було просто вислухати і таким чином допомогти тій людині, бо я там наголошувала, що і діти є, і онуки є. Ну, тобто така психологічна підтримка, така була розмова. Чим закінчилася ця розмова? Людина заспокоїлася, я надала їй номер служби, яка займається подібними питаннями. 26-річний рятувальник Сергій Іванник говорить, від взаємодії з диспетчером залежить оперативність роботи пожежних. Я командир відділення на пожежній автоцистерні, і моя робота напряму залежить від роботи радіотелефоніста. Тобто вона мене координує, куди їхати, що там сталося, і безпосередньо завжди підтримує зі мною зв'язок. Тобто якщо мені щось потрібно на виїзді, визвати, наприклад, поліцію або медицинську скору, то я передаю її на ПЗЧ, що мені потрібно, і вона вже безпосередньо з пожежної частини викликає ті служби, які мені потрібно, до місця пожежі. Робота надихає Людмилу Кожаурову на поезії. З диму та попелу боги народилися, та вогнеборцями вони охрестилися. Клятву священну давали боги – запобігти, врятувати, допомогти. В кожного з них забрало на лицях. Їх не лякає безжальна жар птиця, смертельні обійми її вогняні крила. Немало народу вона погубила. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це була остання інформація випуску. Більше новин о 19:00. Побачимось.